ми завжди. І вдається у нього це. Я завжди починаю репортаж з того, що нагадую, що за правилами змагань у ривку ми повинні підняти штангу з помосту. Помост – це така дерев'яна площадка розміром 4 на 4 метри. В рамках цієї площадки спортсмен виконує змагальну вправу, і він повинен одним миттєвим рухом, миттєвим так, раз, і штанга над головою, зафіксувати її на прямій руки. Забороняється будь-які згинання-розгинання ліктьових суглобів. Якщо це відбудеться, то спортсмену можуть судді не зарахувати вправу, і на все про все у спортсмена є одна хвилина. Тобто, після того, як сказали, що Пьотр запрошується на помост, включається секундомір, спортсмен виходить, готується, налаштовується. Секундомір зупиняється, коли штанга проходить рівень колін, тобто після того, як він розпочав рух, і він може знаходитись на помості стільки, скільки йому треба. Він може зафіксувати, посидіти, потім встати, потім кудись ходити, але ходити він може тільки в рамках помосту, і коли він чує сигнал від судді, він мусить опустити штангу тільки на поміст. Тобто, якщо навіть один край штанги буде опущений не на помост, а поряд на підлогу, то ця вага буде вважати, що не зарахована. І штангу спортсмен завжди опускає перед собою, за голову штангу кидати не можна. Ось така у нас справка. І на помості Роберто Гуту він замовив 140 у ривку. Все вдається у Роберто. Нагадаю, що рекорд світу становить у нас 169 кілограмів. Бачите, він піднімав 140, а рекорд світу майже на 30 кілограмів більше. І належить він олімпійському чемпіону, легендарному, дуже-дуже крутому спортсмену із Китаю Ші Жіонгу. Ну і це феноменальне досягнення, насправді, з вагою 73 піднімати майже 170 кілограмів. Це, я вам чесно скажу, як майстер спорту з важкої атлетики, що це феноменальна вага. При цьому рекорд Європи дорівнює 160 кілограмів, і належить він Даньяру Ізмайлову, представнику Туреччини. А тим часом у нас також на помості турок. Ого, підстрибнув майже до стелі, але приземлився на носки, ледь не втратив спробу. Дуже хочеться побачити це на повторі. Так підстрибнув, що аж гай гуде. І тим не менш вага зарахована. Хан Бату Юрксел. Дуже ефектно, я б так сказав, для Інстаграму те, що треба. Зафіксував вагу 141 кілограм. Така перша космічна швидкість виконання руху. І далі відпочиває, налаштовується на наступну спробу. На помості досить відомий німецький важкоатлет. Йому 30 років, Макс Ланг. Дуже освічений хлопець. До речі, коли він не виступає на змаганнях, він дуже часто для Євроспорта робить коментарі, не дивлячись на те, що він спортсмен високої кваліфікації, діючий спортсмен, у нього класна англійська мова, без акценту він розмовляє, дуже кваліфіковані, робить коментарі, і у нього гарний інстаграм, дуже багато різних відео навчальних викладає. 143 його перша спроба, але, на жаль, невдало стартує він. Трошки попереду штанга. Найкращий результат Макса на міжнародних змаганнях у ваговій категорії 81-154 кілограми. А от те, що я бачу у ваговій категорії 73, було в нього 150. І минулого року на чемпіонаті Європи з результатом 145 він посів шосте місце. А зараз друга спроба на черзі у поляка Пьотра.
Кудлашчика. Так ефектно він вітає суддів. Дуже симпатично це виглядає. Важка атлетика з елементами артистичних нахилів. І ви знаєте, гарно вкручується у другий підхід у ривку. Молодець. Хотілося б бачити так більше чіткості у рухах, але вагу зараховано і слава Богу. Я знаю, що не чують нас оператори з Албанії, але дуже б хотілося б не крупні плани на повторах, а загальні і бажано з бокових ракурсів, щоб ми могли побачити, що ж все-таки спортсмени роблять своїми кінцівками, а не тільки як вони роздувають ніздрі. Макс Ланг, Німеччина, друга спроба, вага штанги 143. Тримай, тримай. Взагалі така нетипова історія, щоб німці не рвали першу спробу. Вони, взагалі вся німецька команда, вона відрізняється якось стабільністю, надійністю, високим рівнем технічної підготовки. Тобто щось трошки не вдалося, ну а зараз виправився і 143 вже є в активі у німця. До речі, що стосується німецької збірної, всім в ефір передавав вітання Денис Готфрід, легендарний український важкоатлет, чемпіон світу, чемпіон Європи, призер Олімпійських ігор. Він довгий час дуже успішно керував жіночою збірною з важкої атлетики і зараз з нами переглядає ці змагання. Чому я згадав його? Тому що в нього також німецьке коріння. А на наших екранах Кахіа Санідзе. І так скажу, 144 легенько в напівприсід заходить у нього. Найкращий результат Кафі Асанідзе 145 кілограмів на міжнародних змаганнях. А його найкращі досягнення на сьогодні – це четверте місце на чемпіонаті Європи серед юніорів 19-го року. І минулого року на чемпіонаті світу він був восьмий. 22 роки цьому спортсмену. І, як я вже згадував, він син олімпійського чемпіона з важкої атлетики і головного тренера збірної Грузії. Тому гени повинні спрацювати. Роберто Гуту. Друга його спроба на 144. Представник Німеччини. Ось це той ракурс, який дуже хотілося би бачити під час всієї трансляції. Просто мрія. І дуже ефектний підйом, як я сказав, зазвичай у німців гарна техніка. Вони так всією командою. У них завжди і техніка, і сила, і рівень фізичної підготовки достойний. Можливо, останніми роками немає у них таких явно видатних чемпіонів. Ну, таке теж буває у командах. Зміна поколінь, зміна тренерського складу. У ваговій категорії ці до 73 кілограмів, на жаль, невдало виступив наш українець Віталій Смочик. Він виступав у групі Б і занулив. З Віталієм у нас якась така неприємність трапляється другий раз. На чемпіонаті світу він отримав нульову оцінку, мені здається, на 145 кілограмів. А тут вже починав на 10 кілограмів менше і знову отримав нульову оцінку. Там тренерам треба замислюватись, якось щось з Віталієм робити, бо це не діло їздити на міжнародні змагання і збирати нульові оцінки. Так що Турція на помості, точніше, чекає на свій вихід представник збірної Туреччини. Ось він сам собі підказує, що треба зробити,
Що треба зробити? А на наших екранах на задньому плані. Ані, мені здалося, що це мій товариш, а це Грегор Вінтер, власник великого важкоатлетичного порталу All Things Gym. Він фотографує і знімає відео топових важкоатлетів. І якось, бачите, так дуже обережно пробрався у змагальну залу. Він сам із Німеччини, тому, мабуть, детально фільмує виступ не тільки найсильніших важкоатлетів Європи, але й своїх земляків. Ось мені тут задають в Інстаграмі питання, якщо буде можливість, розкажіть про допінг-проби. Може, якісь цікаві випадки були. Ну, про допінг-проби у нас історії може бути стільки, що не хватить жодного ефіру, жодного чемпіонату Європи, але те, що ми повинні сказати, що ми за чистий спорт і ми проти допінгу. І ми всі виконуємо закони допінг-контролю. Знову дуже високо підстрибнув наш турецький високострибаючий атлет, але зараз спроба не вдала, тому що штанга впала за голову, і Хану Бюркселу необхідно буде трошки уважніше працювати у ривку для того, щоб у третій спробі, да, відпустив. Було дуже потужно, але після підриву відпустив штангу, і вона полетіла вгору. Зараз будемо дивитись наступний ривок і дам трошки більше інформації стосовно техніки виконання цієї вправи. Мені, я бачу, що Мір Казані готується виходити на поміст. Чи річик? Ага. Рітвар Сухарєв з Латвії. Да, ось він на наших екранах. Виводить його Едуард Андрушкевич, мій великий товариш. Дуже професійний тренер, який підготував ну, масу легендарних важкоатлетів. І Ребека Коха, його вихованка, і Віктор Щербатих, призер Олімпійських ігор та чемпіон світу. Він, до речі, допомагає у виступу. А Рітварс Сухарєвс, йому 23 роки, молодий хлопець, і за цей час він вже встиг, як я сказав, не один раз виграти чемпіонат світу серед юніорів, Європу, юнацький світ. І на Олімпійських іграх у Токіо він був 6-й, а на чемпіонаті Європи минулого року 3-м. Успішно він стартує із ваги 145. Він, наскільки я пам'ятаю, змагався у ваговій категорії до 81 кілограму. Але оскільки отримав травму плеча і на деякий час випадав з тренувального процесу, він знову повернувся у категорію до 73 кілограмів. Ну і ще, чому він повернувся у категорію до 73 кілограмів, тому що це є олімпійська категорія. Що це означає, розкажу трохи згодом. А тим часом на наших екранах Заньки Мірро, бронзовий призер Олімпійських ігор у Токіо. Впевнено, рве 145. До речі, саме такий результат він показав у Токіо. Більше він піднімав тільки на чемпіонаті Європи у Москві минулого року. Тоді це було 148. Щось там суддям не сподобалось, як виконав ривок Мірко. Давайте подивимось на повторі. А ні, не показують нам повтор. На жаль. На превеликий жаль, дуже хотілося б побачити, що не так з Мірко. Сурові тренери з Туреччини. І Мухамед Озбек, 21-річний представник Турції. Туреччини. Вибачаюсь. Щось невдоволений трошки, незадоволений трошки своєю технікою. Тільки залишається
здогадуватись, що йому там не сподобалось, але 145 зайшло в цілому добре. Отже, я повертаюсь до теми олімпійських і неолімпійських вагових категорій. Взагалі, ось тут на чемпіонаті Європи та на чемпіонатах світу спортсмени і чоловіки, і жінки змагаються у 10 вагових категоріях, але на Олімпійських іграх вагових категорій в 2 рази менше, тобто у хлопців, у дівчат по 5 вагових категорій, і ми можемо здогадатися, що є олімпійські та неолімпійські вагові категорії, от якраз 73 – це олімпійська категорія, і тому Рідвар Сухаревс, який має бажання у Парижі у 24-му році, мабуть, виграти медаль, зменшив свою масу тіла для того, щоб мати шанс відібратись на змагання. А як це зробити, я розкажу трохи згодом, коли Петр Кудлашек закінчить свій виступ у ривку, на жаль, з невдалим підходом. Отже, для того, щоб виступити на Олімпійських іграх, кожен спортсмен повинен виграти так звану олімпійську, здобути олімпійську ліцензію, а для того він повинен виступити, починаючи з травня цього місяця, не менше ніж 6 разів на змаганнях, які є у календарі Міжнародної федерації важкої атлетики, і от чемпіонат Європи, звичайно, це кваліфікаційні змагання, він повинен виступити на турнірах чемпіонат світу, Європи і так далі, не менше ніж 6 разів, і з цих виступів відбирається його найкращий результат, і спортсмен попадає у рейтинг найсильніших спортсменів цієї вагової категорії. Якщо він попадає в топ-10, то він буде мати право представляти свою країну на Олімпійських іграх. Ну, там є ще деякі нюанси стосовно того, що повинна бути пропорційність від всіх материків, також певні квоти має Міжнародний олімпійський комітет, але це деталі. Головне завдання, якщо ти хочеш на Олімпійські ігри, піднімай. Макс Ланг на помості, 30-річний представник Німеччини, і 146 на штанзі для нього. Не поспішає. Ось ми чуємо сигнал, що залишилось 30 секунд. Коли так це значить, що залишилось 30 секунд. Ай-яй-яй. Якось змазане такий рух в нього в цілому. Я обіцяв розповісти про техніку ривка. Ривок вважається взагалі дуже складно координаційним рухом, не дивлячись на те, що все відбувається за мить, але ривок складається з певного набіру фаз руху, і спочатку спортсмен приймає стартове положення, і потім він виконує тягу, тобто тяне штангу до середини тулубу, і як би це дивно не звучало, але коли штанга опиняється на середині тулубу, спортсмен виконує такий елемент, який називається підрив. Фактично це потужний стрибок вгору разом зі штангою, таким чином він передає потужність та імпульс від м'язів ніг та спини до штанги, штанга летить вгору, а спортсмен тим часом повинен дуже швидко впасти під неї. Тобто фактично є дві швидкості. Спочатку тяга, коли спортсмен піднімає штангу до середини тулубу, а потім підрив, потужний стрибок, і штанга починає летіти. І потім необхідно під неї залізти і на рівні руки її спіймати. І ось другий представник Німеччини Роберто Гуту також невдало виконує ривок, на жаль. І але все ж таки з посмішкою відправляється відпочивати. Повтор, ну тут трошки не вистачило потужності роботи ніг. На наших екранах якісь шановні гості
цих змагань. На жаль, цих хлопців не знаю. Вчора нам показували Лашу Талахадзе, найсильнішу людину планети, Кахі Кахіашвілі, представника Грузинської Федерації та триразового олімпійського чемпіона. А хто ці симпатичні хлопці, не відповім вам. Так, чекаємо. Ага, це той високострибаючий хлопець, так? Так. Ну, сподіваємось, що зараз його стрибок до рекордів буде успішним. Бачимо, як закуражився він. Угу. 141 він порвав, потім 144 були невдалими, пам'ятаєте, за голову вони впали. І замовив 146, ризикує, хоче здобути місце вище у турнірній таблиці, тому давай, Бату Юксель, стрибай за новими досягненнями. Дуже близько, але бачите, прийняв штангу, зустрів на носки, тому що в цей раз і амплітуда, і техніка були кращими, але зустрів штангу на носках і втратив баланс. І, на жаль, у нього лише 141. З таким результатом він закінчує свою боротьбу у ривку. І, ну от, якби ми бачили не тільки, як він кричить, а якби нам більш загальний план дали оператори, ми би побачили, чому саме він не підняв штангу. Друга спроба Мухамед Озбек. Бачите, якщо б його товариш по команді був такий суперемоційний, кричав, топав і ричав, то цей виходить спокійний, весь в собі. І всю енергію буде віддавати не в крики, а в підйом штанги. 148, да, я бачу. Змістився центр тяжіння на п'ятки і втратив рівновагу. Штанга впала за голову. На жаль, втрачає цю спробу. Але в нього є ще одна. Ну да, справедливо розізлився на себе. Хвилинка виховної роботи з тренерами. Ну, тут дійсно допомога тренера дуже необхідна, бо тренер, як педагог, він знає, кого треба заспокоїти, кого навпаки розізлити, вказати спортсмену, на що саме зараз необхідно звернути увагу, бо насправді боротьба продовжується. Це нормально, коли спортсмен щось там не піднімає. Звичайно, кожен хоче виступати, як наша Маша Гангур, на всі 6 підходів і вигравати чемпіонат Європи, але буває по-різному, тому зараз у спортсмена є 2 хвилини для того, щоб зробити висновки, зібратися з силами, проявити характер, бо там підіймати можна. Там є запас, там є сила, і в нього непоганий рух, але треба зустріти штангу. По-перше, правильно направити її чітко вгору і зустріти її в балансі, скоординовано. Мухамед Озбек. Вага штанги 148, 149, додали кілограм, бачите, окрім того, що треба піднімати, щоб не втрачати спроби, то ще й ризикує, додає 1 кілограм, бо не влаштовує його результат 148. Ось така напружена боротьба у ривку у хлопців. Ну, молодець, ну, молодець. Оце турок дає огня, молодець, вогню. Справжній чемпіонський ривок. Настроївся, зібрався, ну що ж, з результатом 149.
завершує свій виступ в РФКУ, п'ятірочка від тренерського штабу і йде відпочивати. Дивимось ще раз. Дуже гарно так жорстко підставився і сам собі кричить: слухай, ну я молодець. І це дійсно так. А ми продовжуємо боротьбу. На другу спробу вийшов Кахі Асанідзе. Додає цілих 6 кілограмів. Ну, це має сенс, тому що перший ривок, перша спроба була, ну, дуже легка. Тому додав 6 кілограмів. І зараз на штанзі 150. І, до речі, досить високо намагався її зафіксувати, навіть не сідав повністю вниз і, мабуть, через це не вкрутився, бо там, ну, і по руху, і по швидкості, і по легкості там треба піднімати. Кахі, Кахі, треба зібратись. Кахі, не нервуй батька, бо ми всі знаємо, як Георгій Асанідзе може заричати. Рідвар Сухарів з Латвія на наших екранах. Теж підходить до ваги 150. Річик, його завжди називає тренер. Річик насправді підіймав у ваговій категорії 81 кілограм значно більшу вагу. На тренуваннях він робив ривок навіть 170 у нього в інстаграмі є, але зараз щось не зайшло на 150. Зараз дивимось у ваговій категорії 77 кілограмів. Це старі категорії. Його найкраще досягнення було 156. А до травми у ваговій категорії 81 він навіть рвав 163. Бронзовий призер Олімпійських ігор. Представник Італії Мірко Занні на наших екранах. 150. Його друга спроба. Ай-яй-яй-яй-яй, тримай! Ну тут, як це кажуть, я надіну все лучше сразу. Штанга була попереду. Почав розслабляти спину, побіг назад. Але якби сидів і не дергався, може і втримав. Зараз тренерам каже, що ж ти робиш? Треба ж накривати штангу плечима. Ну насправді, я бачу, що пішла заруба на 150. І вже хлопці слідкують один за одним і бачать, що 150 – це така сьогодні топова вага. І почала лагати нервова система. Тут зараз у нас проблема не в м'язах і не в техніці, а вже всі просто горять через хвилювання. А це те, що може погубити навіть найсильнішого спортсмена. Головне – це зібратись, сконцентруватись і працювати. Тримай, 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 тримай. Не зарахують. Не зарахують. Мало того, що зламав сцену, так ще й не зарахують. Я казав вам, шановні друзі, що за правилами змагань спортсмен повинен опускати штангу виключно на поміст. А тут він закуражився, розхвилювався. Ну тут видно, що включився грузинський гарячий характер і тому, бачите, вирвав. І замість того, щоб сидіти, почав кудись бігти, а бачите, плечі не включились, тримав. І в куражі ще не побачив, що він стоїть на краю помосту. Ну тут гарячий грузинський характер, тут треба трошечки сховати і, по-перше, не підіймав ніколи таку вагу Кахі Асанідзе, ну, цю вагу не зарахують. Це не за правилами.
За правилами все повинно бути на помості, і взагалі нема нам чого тут ламати сцену. Чемпіонат Європи ще буде йти цілий тиждень, а він... Так, що там сказали? Цікаво, це чому? Зарахували як гудліфт. Для мене це відкрите питання, шановні телеглядачі, оскільки за правилами змагань два кінця штанги повинні опускатись виключно на поміст. Може, вона там прилетіла? Я не бачу. Мені здається... Ну, проїхали. Зарахували, так зарахували. Ну що ж, на помості срібний призер чемпіонату світу. Калія Брікен, представник Албанії, тому так палко вітають його глядачі. Він починає з виступу 150 з ваги 151 кілограм, саме стільки він підняв на Олімпійських іграх у Токіо, і тоді він був четвертий, а зараз вже відкриває свій виступ цією вагою. Отже, Калія Брікен, Албанія. Ой-ой-ой, щось схватився за плече. Чуємо від суддей ноу-лифт, і щось схватився за плече Калія. Щось так складається враження, що травму отримав спортсмен. Тримається за плече. Повторно його викликають на поміст. Нагадую, що за правилами змагань у спортсмена є одна хвилина для виконання спроби, за виключенням, якщо спортсмен не виступає сам за собою, тобто якщо не підходить... Якщо на ту вагу, яку він замовив, немає більше учасників, і тоді йому надається 2 хвилини, щоб був час на відновлення. І саме така історія у нас тут із представником Албанії. Бачимо, що лікарі виконують якісь маніпуляції, допомагають відновитися. З оплесками зустрічає глядацька зала Брікена Калія. І це друга спроба на вагу 151 кілограм. Я думаю, дуже напружені відчуття у тренерів, тому що... Виступати із травмою – це завжди неприємно. Ні, ну тут давайте травма травмою, але що стосується руху та техніки, це нічого схожого до ривка немає. Може, він дійсно настільки себе невдало відчуває, але тут не про ривок іде у нас зараз мова, а щось таке. Щось таке зовсім не схоже. Здогадайся, що за вправа. І бачимо розчаровані глядачі, бо не схоже це на чемпіонський підйом. Тим часом Рітвар Сухарєв на 150 перезамовив. 151 було невдале. На 150 перезамовив. Хоче зайняти місце лідера. Бачите, що зачарована вага для вагової категорії 73.
і для нього ноу-ліфт. Він зупиняється на 145 і Мірко Занні буде також підходити до цієї ваги. Про всяк випадок, нагадаю, що світовий рекорд у цій ваговій категорії 169 кілограмів. Належить він китайцю Ші Жі Йонгу, а тим часом на наших гранах бронзовий призер Олімпійських ігор італієць Мірко Занні. Та що ж ви всі таке робите, хлопці? Ми ж хочемо дивитися, як ви піднімаєте, а не як ви не піднімаєте. Теж випадає із боротьби. Ну, не зовсім випадає. У нього є 145. У нас претендент на випадання із боротьби представник Албанії. Бо зараз у нього відповідальна спроба. Відповідальна спроба. Шанс втікти від баранки. Так ми називаємо нульову оцінку, коли спортсмен не впорався з жодним із підходів. І тут все емоційно напружене. Мені здається, вся Албанія зараз вболіває за Брікена. На жаль. Так буває, що рідні стіни допомагають, а інколи буває таке, що міжнародні змагання проходять у тебе в країні, в твоєму місці, і не вдається підійти у найкращій формі, і це розчарування для всіх. На превеликий жаль, вибуває з боротьби за суму двоборства Кайя Брікен, хоча був заявлений він у лідерах по стартових кілограмах. Змагання продовжуються. Бачимо, який удар для всіх. А тим часом змагання продовжуються. А тим часом змагання у ривку закінчились, шановні телеглядачі. Це я тільки що зрозумів, бо я не бачу змагального табло, і я бачу, що вже запустили перерву 10 хвилин. Щось якось всі дуже... Да. Отже, що ми маємо? І з результатом 150 золото виграє Кахі Асанідзе. 149 важкої атлетики, які триває цими днями в місті Тірана, Албанія. На наших екранах продовження змагань вагової категорії до 73 кілограмів. Чоловіки. І тільки що ми були свідками того, як німецький важкоатлет Роберто Гутто невдало виконав поштовх від грудей. Спортсмени вже відзмагалися у ривку. Там, скажімо чесно, не дуже склалася боротьба. Дуже багато невдалих спроб. І взагалі переможцем у ривку став спортсмен із групи Б, тобто із групи найслабших. Мабуть, це пов'язано з тим, що хоч результати і не дуже високі, великий рівень психологічної напруги, спортсмени нервуються і тому втрачають спроби. Коментує для вас ці змагання майстер спорту з важкої атлетики Сергій Пуцов. Будь ласка, дуже хочеться бачити ваші коментарі у Ютубі. На жаль, не можу наразі давати на них відповіді, але тим не менш пишіть свої думки, спілкуємося. Всі, хто хоче задати або написати якісь запитання особисто мені, будь ласка, Інстаграм вам у допомогу. PUTSOFF. Все, що питають, відповідаю. Ну, майже все. Також дуже дякую колегам із
Львівського університету фізичного виховання за те, що періодично допомагають із різною цікавою інформацією. Тому, не дивлячись на те, що у нас прямий ефір, дуже хочу, щоб наше спілкування було інтерактивним. 2 хвилини було у Роберто Гутто для того, щоб відпочити та все ж таки вийти та штовхнути ці 170 кілограмів. Зазвичай за стандартних умов у спортсмена є лише 1 хвилина на виконання змагальної вправи, але якщо тільки він є заявлений на цю вагу, то йому надається 2 хвилини, щоб він встиг підготуватись. Ого, які золоті штангетки у спортсмена. І поки що не дуже допомагають штангетки Роберто виконувати поштовх. Склала його, як не має бути. Штангетками називається спеціальне важкоатлетичне взуття, в якому виступають всі спортсмени. Особливістю конструкції цього взуття є підбори. Справді, так і є. Підбори величиною від 1,5 до практично 3 сантиметрів, залежно від моделі, а також дуже жорстка п'ятка. І взагалі це взуття фіксує стопу спортсмена для того, щоб робити підйоми максимально важкої ваги безпечними. І в такому взутті також виступають спортсмени, ті, що змагаються у кросфіт та у пауерліфтингу. Взуття називається штангетки. А поки що ми є свідками того, як намагається все ж таки втекти від нульової оцінки представник Німеччини Роберто Гутто. І так на моє тренерське око скажу, що є з цим питання великі. Тому що так, як він виконав першу і другу спробу, буде йому складно. Як казав мій тренер Микола Григорович Авраменко у таких випадках, важкувато, сказав тато. Да. Але нічого не вдієш. Якщо вже спортсмен приїхав на чемпіонат Європи, то треба якось зібратись з силами, з характером і підіймати вагу. До речі, вибір ваги, з якої спортсмен відкриває свій виступ, перший підхід – це така дуже важлива і чутлива штука, як ми бачимо на прикладі цього спортсмена. І тренери, і спортсмен повинні об'єктивно та адекватно оцінювати свої можливості і також пам'ятати, що окрім того, що це важка вага, необхідно брати до уваги, що перша спроба – це завжди психологічний тиск і психологічна напруга, тому треба враховувати взагалі психічні можливості спортсмена. І тут йому ще й дуже важко. І, до речі, така сумна новина. У цій ваговій категорії виступав українець Віталій Смочик, і він, на жаль, теж отримав нульову оцінку. Але у ривку занулив він на вазі 135 кілограмів, на превеликий жаль, і вибув із змагальної боротьби. Роберто, вставай! Так ледь встав. Давай, треба впиратись. Так. У нас була баранка у ривку від хазяїна цих змагань, албанця Брікена Калія. І друга баранка у нас у поштовху у цій групі А від Гутто Роберто. Він завершив невдало свій виступ у ривку, у поштовху. Так, у ривку у нього було 144, він був 4, а у поштовху нульова оцінка, на превеликий жаль. Рітвар Сухарєв зготується до виходу на помост на вагу 172. Поки він це робить, нагадаю, що світовий рекорд у цій вправі майже 200 кілограмів, а точніше 198, належить він олімпійському чемпіону Ші Жі-Йонгу, китайцю. І цей рекорд він встановив у грудні 2019 року на чемпіонаті Азії. Річик також не без складностей, але, на щастя, піднімає цю вагу. Нагадаю, що Рітвар Сухарєв є призером чемпіонату Європи і багаторазовим чемпіоном світу та Європи серед юніорів, але зараз він не
не найкраще, не в найкращій формі, тому що відновлюється після травми ще. Десь близько року назад йому зробили операцію на плече. І тим не менш, 174 є. На наших екранах бронзовий призер Олімпійських ігор Мірко Занні. Да що ж сьогодні у всіх так не йде? Така вагова категорія з одного боку цікава. Тобто всі більш-менш титуловані спортсмени, але результативність підйомів просто залишає бажати кращого. 172 у Мірко, як то кажуть, мімо каси. На Олімпійських іграх, де він здобув бронзову медаль, у нього був результат 177. А так, взагалі, дійсно, його такий бойовий результат – це 165, 170, 173, але це було у ваговій категорії 67, а зараз він вже важче. Срібний, володар срібної медалі у ривку Кахі Асанідзе, 22-річний важкоатлет із Грузії. Також на 172 він вийшов. Бачу, що його найкращий результат рік назад на чемпіонаті Європи був 179. Ну, дивимось зараз. На груди впевнено. І з грудей також впевнено. Я от не розумію цієї історії, навіщо нам оператори в процесі виконання поштовху показують тренера, який просто стоїть в масці і дивиться. Що це нам дасть? Навіщо це потрібно? Якось хочуть дуже художньо зняти змагання, і замість того, щоб показати те, що необхідно, показують, що попало. Ну, сподіваємось, що навчаться. Отже, 172 є вже у заліку у Кахі Асанідзе. І на помості Бату Юксель. Спортсмен із Туреччини. У ривку він нам показував чудеса та магію стрибків угору зі штангою. Не дуже результативно, але... Тримай, тримай. Бачите, ніби тримає над головою, а вона його раз і трішечки веде. Раз і трішечки веде. І не дають судді команду опустити, бо для суддів дуже важливо побачити видиму фіксацію. Тобто, як коли спортсмен зупинився, у нього рівні всі суглоби, колінні, кульшові, плечові, ліктьові, і штанга знаходиться в одній площині зі стопами, тобто в одній лінії. І спортсмен повинен, бачите тут, крок, ще крок. До речі, часте питання, чи можна розвертатись до суддів боком. Так, можна стояти хоч спиною до суддів у будь-якій частині помосту. Найголовніше правило – це те, що стопи та штанга повинні бути в одну лінію. І спортсмен повинен на мить зафіксувати вагу. Тоді одразу судді натискають кнопку і дають команду опустити. Так, Мірко. Мірко Занні, 172. У нього була невдала спроба, але він ризикує, додає 1 кілограм та виходить на вагу 173. Тобто хлопці не жартують, грають ва-банк. Є, впевнено бере на груди. Але тут, друзі, лівий лікоть
не дуже гарно виглядав. Побачимо, що скажуть стосовно цього судді. Так, вагу не зараховано. Вагу не зараховано. І це також заявочка на баранку. Ну, там видимо було, що він дожав. Пояснюю для всіх, хто не зрозумів, що відбулося. Під час виштовхування штанги від грудей спортсмен повинен одразу ловити штангу на рівні руки і ніяких рухів у ліктьових суглобах не має бути. Якщо це відбувається, то судді не рахують. І ми бачимо, що усі три судді погоджуються з цим рішенням, але тренери дали протест, мають на це право, і судді зараз переглянуть спробу. Давайте і ми з вами переглянемо. Дивіться, будь ласка, на лівий локоть, тобто той, що справа від нас. Бачите? Ну, це no lift. Так, яке остаточне рішення? Не зараховано. Бачите, він навіть не зрозумів, який лікоть зіграв, бо він показує правий, а насправді дожав він лівим. І тут вже проблемна ситуація, бо, ви знаєте, будь-якого спортсмена з супернадійною психікою може підкосити, коли ти змазав першу та другу спробу, і нагадую, що вони виходять не на прогулянку, а виходять підіймати свої практично максимальні ваги. І тут, знаєте, ну і бачите, що каже Мірко, що я зроблю? Треба йти і піднімати. І бачите, приїхав вигравати, боротись за медалі, а зараз необхідно йти і піднімати для того, щоб втекти від баранки. Ну, побажаємо успіху Мірко Зані, бо він крутий спортсмен. Дійсно, завжди він так непогано піднімає, а тут щось, якийсь нефарт. Отже, вирішальна, принципова спроба або залишається у змаганнях, або вилітає. Мірко Занні, Італія. Вставай, вставай. Ну, в мене сьогодні день цитат. Знову хочу згадати свого тренера з юних часів Миколи Григоровича Авраменка. Він завжди, коли таке траплялось на змаганнях, а таке, звичайно, трапляється і на національних змаганнях, і на міжнародних, він завжди задавав питання, ну що, з третього разу підіймати легше, чим з першого? Я постійно в своїх ефірах згадую прізвища великої кількості тренерів і кажу, що мій тренер, ну, коли спортсмени багато років тренуються і проходять через збірні різного рівня, там юнацьку, юніорську, потім дорослу. Я особисто, коли тренувався, я спочатку виступав за місто Київ, потім переїхав у Волинську область, тому мені пощастило попрацювати з великою кількістю тренерів, і тому я маю гордість та шану їм бути вдячним та періодично згадувати кожного з нього, бо тренер – це, звичайно, більше, ніж вчитель, і мудрі думки, які вони нам давали, ми всі, як спортсмени, дуже вдячні. Добре, закінчуємо лірику. На помості представник Німеччини Макс Ланг. Він починає з ваги 175. Це його перша спроба. Ну, тут все трішечки краще, ніж у ривку, бо у ривку там щось, він тільки одну спробу підняв, і все виглядало так не дуже впевнено. Це було 175, да, а на чемпіонаті Європи минулого року він якраз 185 зафіксував у поштовхі, і тоді це був шостий результат. Тому, орієнтуючись на ці досягнення, можемо сказати, що це ще із запасом на 10 кілограмів менше, ніж
Петр Кудлашчик, 176. Без питань. Легко, впевнено і фірмовий уклін поляка. Я збоку не побачив, чому це судді не зарахували. Бачите, розводить руками Пьотр. Давайте, тренери, робіть щось, подавайте протест. Бо мені здається, давайте, хочеться побачити збоку, що там не так. Так, що не сподобалось суддям цього разу? Взагалі, в чому проблема? Не розумію. Поки що переглядають журі, приймають рішення, але я тут не погоджуюсь. Ось підказують мені, що він розхитав і на грудях було видима розкачка, але я особисто цього не побачив. І дивимось, яке рішення все ж таки прийме журі. Чекаємо, чекаємо. Зупинилась. Зупинилось змагання. Ну такі, бачите, за якоїсь причини 176 не зарахували. Особисто я навіть не зрозумів. Ну, мені підказують колеги зі Львова, що він розкачав штангу, але... Невеличка технічна пауза. Такі журі визначили, що не зарахували вагу. Бачимо, чуємо, що засвистіли глядачі. Ну, пояснень нам ніхто не надав. На превеликий жаль. Нарешті змагання продовжується, і Кахіа Санідзе виходить на свій другий підход, 176. Те, що він перехрестився, це він правильно зробив, бо так як він кинув штангу 150 у ривку в сторону суддів, то тут хреститись треба. Підтримую. Оце емоції. Молодець, дорогой. Гарно піднімає 176. Гарно піднімає 176 Кахіа Санідзе. На чемпіонаті Європи у Москві він підіймав 179, тому є ще запас. І, мабуть, будуть тримати
резерв кахи для вирішальних підходів, вже коли піде фінальна заруба за медалі. Рідвар Сухарєв з Латвія. 177 на штанзі. Рухає вагу вперед. Добавляє, хоче йти в відрив. Легко на груди, а з грудей не йде. До речі, Рідвар Сухарєв взагалі фізично дуже крепкий хлопець. Коли вони були на зборах у Києві, то присідав він тоді з вагою 82-83 кілограми під 300 кілограмів. Дуже великий запас сили, а зараз, бачите, щось не може зібратися. І Едуард Андрушкевич задає йому питання. Рідвар, що взагалі відбувається? Бачите, щось незадоволений він собою. А це у червоній олімпійці Віктор Щербатіс, чемпіон світу та призер Олімпійських ігор. Мені здається, що коли він виступав, він важив, ну, рівно в два рази більше, тобто він важив кілограмів 160. Ну, може, не в два, я жартую, але зараз у нього така гарна вага 90+. І він гарно атлетично складений, тому що коли Віктор Щербатіс закінчив свою професійну кар'єру і з'явився на публіці за декілька років таким підсушеним, молодим та перспективним, багато людей його не впізнавали. А зараз, тому що я кажу, коли він виступав, він був просто як шар, але піднімав дуже добре і дуже стабільно. Добре, їдемо далі. Мухаммед Озбек. Володар, наскільки я пам'ятаю, бронзової медалі, да? У ривку. І він відкриває ці змагання для себе із ваги 178. Без зайвих питань. Рівно, чітко вийшов і підняв. І зірвав оплески глядачів. Дуже хотілося, щоб всі так спортсмени виходили. І зібрано і чітко піднімали. Другий турок виходить. Також піднімати. Бату Юксель. У нього підпільний нікнейм «Хлопець, що високо стрибає». Це він. Подивимось, що він нам зараз покаже. 178 на штанзі. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, щось схватився за спину, мабуть, якась мікротравма. Вагуни зараховано, бачите, так озадачено. Це, звичайно, неправильно я сказав, але щоб передати емоцію, виглядає цей хлопець, мабуть, неприємно. Мабуть, було йому неприємно. Дають понюхати нашатирний спирт. І якщо зараз він виходить на помост, ну ось бачите, тут вже його прибило. І бачите, щось з правою ногою. Мабуть, защемлення нервів
у попереку чи щось таке. У будь-якому разі зараз тренерам треба зробити чудеса для того, щоб він прокинувся і все ж таки зробив спробу підняти вагу. Ну, те, що ми констатуємо як факт сьогодні, що не йде спортивна боротьба, тут місця будуть розподілятись між тими, хто не зміг підняти, на відміну від вагової категорії, яка була перед цим, коли дівчата в ваговій категорії 63 рубалися так не на життя, а на смерть. А тут всі щось разом не підняли у ривку і, мабуть, засильно нервуються і не підіймають у поштовху. Чекає на свою чергу Макс Ланг. До речі, як підказали мені колеги, результат Макса Ланга рік назад у поштовху 185 на чемпіонаті Європи – це була золота медаль у поштовху, тому, мабуть, налаштований він повторити минулорічний успіх і сьогодні. Так, ну давай, Бату, Хан, Юксель. На превеликий жаль. Дуже, дуже неприємно, але no lift. Я вважаю, що це така взагалі найнеприємніша штука, коли виникає травма, і через неї ти просто відчуваєш та розумієш, що ти не здатен реалізувати свої потенційні можливості і вимушений зупинятися у виступі і не можеш показати результат. Це дуже неприємно. Одне діло, коли у боротьбі просто не підняв, а інше, коли тобі завадили кондиції. Дуже весело та за... Дуже весело та легко виходить на поміст Кахі Асанідзе. Це його третя спроба. І я думаю, що якщо все буде гарно у цій спробі, то він собі якраз забетонує позицію на п'єдесталі пошани. Єдине питання, яку саме. 179. Це повторення його найкращого поштовху на минулорічному чемпіонаті Європи. Поїхали ноги під час виконання ножиць, так роз'їхались, по силі там було близько, але все ж таки завершує свій виступ із результатом 176 кілограмів. Скажемо чесно, що найгірша змагальна результативність у цій ваговій категорії з всіх категорій, які були за ці три дні змагань. Що не підходять, все мимо. Але тут насправді ми бачимо, що ліва нога поїхала у Кахі, і тому фініш для нього на цьому чемпіонаті Європи. Будемо лише сподіватися, що це дасть йому можливість зачепитися за медалі. Макс Ланг, чемпіон Європи у поштовху 21-го року на наших екранах. І на 180 він виходить, але він відпочивав, я вам скажу, ну точно хвилин з 15. Тобто такий довгий інтервал між першою і другою спробою, це також може бути проблемою. Дивимось. Макс Ланг, Німеччина, 180. Вставай, вставай, ой-ой-ой, важко. Не включились плечі у нього під час поштовху, штанга була попереду, і бачимо, що трошки, може, спіймав шок. І це невдала спроба. Тут у нас
Сьогодні калейдоскоп невдалих спроб. Той, хто підніме, той зачіпиться за місце, бо, як ми вже казали, дуже низька результативність. Ніби все виглядало непогано у Макса, але якби показали ракурс збоку, може було б більше зрозуміло, що саме не те зробив німецький важкоатлет. О, як налаштовують дівчата. Ну, треба піднімати. Йому треба точно піднімати, бо у зв'язку з тим, що всі не піднімають, треба, щоб хоч піднімав хоч хтось, щоб медалі давали за піднімання. Так теж трапляється на міжнародних змаганнях. У дівчат ми були свідками, ну, дуже цікавої змагальної боротьби, а у хлопців все не туди. 180. У Рітварса. Стає. І взагалі скидає. Треба подивитись гороскоп. Щось сьогодні у всіх невдало. Невдало. Розчарований своїм виступом. Рітвар Сухарів, хоча дуже такий він досвідчений і результативний атлет, але, мабуть, сьогодні не його день. Це дуже цікава спроба, особисто для мене, подивитись, як зможе зібратись Макс. У нього був час, щоб відновитись, і вага для нього абсолютно знайома і зрозуміла. Нагадаю, що рік назад у нього було в активі 185, тому 180 має піднімати. Треба лише... Давай, краще на груди. Ну, тут явна помилка у поштовху від грудей. Так дьорнувся він під час підсіду. І невдалий виступ у німця. Один підход у ривку, один підход у поштовху. Ну, це не діло. На жаль, завершує свій виступ. Бачите, розуміє, що обірвався у поштовху, але що ж тут розуміти, треба було піднімати. Розуміти було, треба було на один підход раніше. Ну, але є те, що є. У нас ще залишились турки, які, я сподіваюсь, будуть вигрібати кілограми для своїх медалей і призових місць. Петр Кудлашек. Нагадаю, що першу спробу йому 176 не зарахували. Він зробив з цього висновки, добавив і виходить штовхати. Друзі, ну, те, що також необхідно сказати, що суддівство на цьому чемпіонаті Європи залишає незадовільне враження, тому що зараз от у поляка була помилка під час піднімання на груди, він торкнувся ліктьовим суглобом коліна, це заборонено за правилами змагань, і судді не дали йому оцінку, що вагу не зараховано, він виконав поштовх, і тільки потім йому сказали, що вагу не зараховано, і він, бачите, розчарований, каже, ну дайте ж сигнал, якщо ви вважаєте, що я допустив помилку. Добре. Їдемо далі. Сьогодні дуже така цікава в лапках вагова категорія. Мухаммед Озбек на 181 вийшов. Легко на груди. Ну тут хоч зарахуйте. Тут хоч все в порядку. Судді, що скажете?
good lift для Мухаммед Озбека, і він задоволений йде. У нього другу спробу зарахували. Він успішно продовжує змагання. Так, а поки судді розбирається із Петром, тому що він нібито все непогано піднімав, але суддям не подобалось, і він вимушений виходити на третю спробу. Знову ж таки, вже не заради місця, а заради того, щоб втекти від нульової оцінки. Хоча, мені здається, якщо він зафіксує ці 180, скільки там у нього зараз буде, 181, то це ще може бути шанс для медалі. Ну давай, Петр, вболіваємо за Польщу, за наш дійсно братський народ. Вставай, вставай, не поспішай. І тримати. Чимай моцно до гури пшек. Як сказали у поляки, бачимо, які емоції довів собі, суддям, всім. І Польщі передає вітання. Ну, тут красавчик. Як то кажуть, не дивлячись на всі помилки, перешкоди та розочарування, доводить Петру, що він є дійсно крутий спортсмен. Оплески Польщі та вітання. І Георгій Асанідзе підходить і вітає Петра, і також і Кафі. Кафіашвілі. Кафі Асанідзе. Так, ну несподіванка з'являється на помості володар змагань албанець Брікен Калія, який через баранку занулив, через, да, баранку, і через травму занулив у ривку, але вирішив він змагатись у поштовху, і з найбільшою вагою зі всіх учасників він виходить на помост і хоче ще довести, що він може позмагатись за медалі у поштовху. Несподівано, я не очікував. Так. Ну, тут такі травма. Такі травма і ноуліфт, але все одно вітають земляка оплесками глядацька зала. Тут, мабуть, як то кажуть, приїхали ми. Точніше, збірна Албанії. Заморожують лікарі плече анестетиками, але досить неприємно спортсмену. Дуже ефектний повтор травми. Ну, якщо навіть під час виконання тяги спортсмену боляче, то травма плеча дійсно серйозна і, можливо, не варто продовжувати змагання. Бачите, так безнадійно дивляться на нього тренери. Навіть незрозуміло, навіщо виходить він на помост, але може хоче незручно йому перед глядачами, бо повністю заповнений глядацький зал, прийшли вболівати за свого земляка. Нагадаю, що Калія Брікен досить титулований спортсмен. Він володар срібної медалі чемпіонату світу 21-го року. І був чемпіоном Європи у 2018 році. Ну, а на цих змаганнях отримав травму. І бачите, такий дуже сумний виходить на помост. Хоче все ж таки всім глядачам показати, що він справжній спортсмен та справжній боєць. Питання лише, чи варто. Ну, мені здається, що треба визнати, що не сьогодні. Не сьогодні. Травма не дає спортсмену показати себе.
дякують глядачі за спробу, але... Але... Я думаю, що нарешті тренери вже приймуть рішення, що треба зніматись. Так, да, я бачу, що Озбека викликають Озбека Мухамеда на змагальний майданчик. На превеликий жаль. Брікін Калія через травму не може продовжувати. Щось там ще думають тренери збірної Албанії і... Да, я бачу на табло, що, мабуть, турок перезамовив на більшу вагу, і тут тільки питання, чи буде виходити на помост представник Албанії. Такі Турція, такі Туреччина. Ну що? Спроба довести своє лідерство на змаганнях сьогоднішньої вагової категорії. Озбек Мухамед виходить на свою третю заключну спробу, і це 190 кілограмів. Ну, це такий стрибок, я вам скажу, серйозний, оскільки, бачите, 178, 181, і потім 190 він замовив. Тут якісь свої бачення. Рекорд світу 198, а рекорд Європи у нас 192. Він належить болгарину Андрієву Балдіжару, тому це, мабуть, спроба встановити особистий рекорд у Мухамеда. Давайте подивимось. Є підіймання на груди, досить непогано. Тримай, тримай, тримай і тримає. Оце я розумію. Я так розумію, на перемогу штовхав він 190. І, судячи з усього, вдається це турку. Бачите, як оплесками та голосами підтримують його глядачі. Ось фанати збірної Туреччини радіють за Мухамеда Озбека і вітають тренери спортсмена. Я так розумію, що за сумою піднятих кілограмів він вириває перемогу. Він вириває перемогу у всіх своїх суперників. Чекаємо на результати фінальні цього потоку. Не дивлячись на те, що було безліч, ну, більшість сьогодні спроб були невдалими, в кінці Озбек Мухамед вийшов, підняв і довів своє право все ж таки бути чемпіоном Європи. І до 64 кілограмів перемогу здобула Маша Гангур. Вона виграла золото у ривку, бронзу у поштовху та з відривом у 3 кілограми від своїх суперниць з результатом 222 кілограми здобула 222, так, 222 кілограми здобула золото у сумі двоборства. Ось результати у поштовху: золото Турція, срібло у поляка. Вітаємо з цих збірну поля.